Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Ну і не даремно, я саме на п'ятницю ми так домовилися. Не тільки тому, що у нас сьогоднішня гостя просто по-іншому не могла, але давайте я зроблю вигляд, що насправді це дуже стратегічний задум великий. Ні, ну якщо жарти жартами, то ми сьогодні справді дійсно спробуємо такі, знаєте, стратегічну бесіду провести про наші перспективи, скажімо так, на міжнародній арені, які дуже прям перегукуються з тим, що відбувається на фронті, це очевидно. І взагалі про те, напевно, найважливіше питання, то все-таки чи змогла Україна стати нормальною частиною або хоча б якоюсь частиною євроатлантичного світу, бо, напевно, це найголовніше питання, на яке нам прийдеться скоро відповідати. І про все це ми будемо говорити з народною депутаткою, а нині очільницею мережі захисту національних інтересів, ну, називаємо її в хорошому смислі лобісткою українською. Це не буде правильно ж так сказати, Ганною Гопко. Лобістка – це ж правильне слово чи не дуже? Вітаю вас. Можна сказати, людина, яка відстоює наші національні інтереси. А чому ви всі так не любите слово лобіст? От в американському. Адвокаткою. Є таке англійське слово advocacy. Ви не адвокат. Де ваше посвідчення? Ну, не посвідчення, але це advocacy. Це представництво. Представництво інтересів людей. Я зрозумів. Ні, ну я маю на увазі лобісти. От я не знаю, чому воно у нас завжди несе якусь негативну конотацію. Пов'язане з лобісти, не знаю, там тютюнової індустрії, лобісти алкоголю, лобісти. Чому? Лобісти людина, це... яка вміє просувати якісь речі. Ну і все, спеціаліст. Ну воно має негативну, якби таку в нас конотацію, тому що якщо ти щось лобіюєш, то за цим якась вигода комерційна. А коли ми говоримо про суспільні питання, національні інтереси, то тут ти говориш ефективніше вживати слово представництво інтересів. Амбасадор. Ладно, все, досить. З понятічкою розібрались, тепер давайте з когнітівочкою розбиратися. Ну, насправді, просто пані Ганна щойно приїхала з Варшавського безпекового форуму і скоро їде. Ну, коротше, справа в тому, що пані Ганна постійно їздить, спілкується з дуже великою кількістю всіх тих людей, про яких ми читаємо новини і вже не можемо дочитати, тому що вже задовбало, що від них несеться стільки всякої фігні, яка одна одному протирічить постійно, до речі, що характерно. Давайте спитаю так, з вашої точки зору, і це насправді дуже важливе питання, бо у мене таке враження, що от американського естеблішмента більш-менш останнім часом починає вимальовуватися, як вони хочуть закінчити цю війну. І мені не дуже подобається цей погляд, але ну, от, про це нещодавно дуже велика була стаття Foreign Affairs, там Economist, багато хто почав писати про те, як американці хотіли б, щоб це все закінчилося. Як вам здається, чи дійсно вони це бачать, чи щось змінилося від візиту Зеленського цього плану перемоги так званого? Чого нам очікувати відповідно 12 жовтня від цієї зустрічі в Рамштайні, куди приїде Байден, і де, я так розумію, може нам нарешті дозволять трошки побити по території Росії, щоб потім нас за стіл перемовин сажати, чи що? От цікаво. Ну, дуже багато складних питань. Почну з першого. План перемоги. Як його сприйняли в Сполучених Штатах Америки, зокрема, наш стратегічний партнер. Ті коментарі, фідбеки, відгуки, які я почула, зокрема, маючи зустрічі з представниками Пентагону, Держдепу і Нацради Білого Дому, можна сказати, що навіть деяких вони трошки різнилися, але тим не менше, це ті люди, які були присутні на зустрічі. Перше, що план перемоги і ті додатки, які містили величезні списки озброєнь, ось плюс бачення в Україні, зокрема, вимога дати запрошення в НАТО, ось, ну і інші питання. Хотілося бачити більшої такої не просто фрагментарності, а що всі ці документи, вони між собою цілісно взаємопов'язані. Ось, ну коли сказали, що був довгий список різних видів озброєнь, ось, ну в мене зразу була природня реакція. Слухайте, ну якщо це закид, що Україна привезла довгий список озброєнь, от, ну теж, можливо, деякі озброєння ми чекаємо вже навіть не місяці. Роки. І чим довше ви відтягуєте надання Україні якихось видів озброєнь, ось, то, очевидно, той список стає довше. Плюс, так само було, якби, зауваження, ну, ви ж розумієте, це план перемоги, в якому, якщо говорити про якісь часові рамки, тобто частково вони там до кінця року, зрозуміло, ну, і далі до 25-го року прописані, але деякі частини були абсолютно нереалістичні. І звучали до мене такі питання, ну, якщо ваш президент хоче повернути контроль, і так навіть сказано було, every inch of Ukrainian territory, кожен шматок, дюйм, міліметр української чи сантиметр української землі, які ви хочете повернути в кордонах 91-го року, то це одна стратегія. Якщо ви хочете
повернути чим більше, чим зможете, і далі відкривати вже з позиції сили якісь перемовини, то це інша стратегія, так далі. Тому ми побачили певний план. Частково там є дуже такі прагматичні, правильні. А ви бачили цей план? Я не бачила. Я це говорила американські сторони. Я насправді розраховувала на те, що президент України нарешті проведе діалог з представниками експертного середовища, з тими, які займаються адвокацією на міжнародній арені, з Верховною Радою, тому що є парламентарі, які постійно чи очолюють делегації, наприклад, як Єгор Чернєв очолює делегацію Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО. Угу. Івана Климпуш-Цинцадзе, яка є головою Комітету з питань євроінтеграції. Ми щойно з обома були на Варшавському безпековому форумі. Тобто логічно було би, щоб цей план був прокомунікований. Очевидно, є закриті частини з інформацією, доступ до якої там обмежене коло осіб. Це абсолютно зрозуміло. Але хоча б якісь загальні лінії, щоб нам було простіше там відстоювати, адвокатувати, це тільки би посилило, зокрема, позицію президента. Бо коли ти чуєш, що, ну, ви розумієте, це план, але це не стратегія. Я кажу, стоп, кажу, а тут тепер американські друзі, давайте я вам поясню. Тобто Україна, яка вже 11-й рік стримує російську агресію, яка стала геноцидом, і зараз це проти України воює ще Іран з балістичними ракетами, які надав Росії, Північна Корея, Китай, Білорусь. Ви хочете, щоб Україна самотужки, де 80% озброєнь ми беремо від країн Рамштайну, 60% нашого бюджету залежить теж від наших партнерів. Тобто, мало того, що ми і так останні 2,5 роки геноциду стримуємо, тобто без вашого чіткого, наприклад, рішення по діпстрайкам, тобто, як ми можемо базувати свою і привозити вам стратегію, це має, стратегія має бути спільним документом. На що мені було сказано вже після довгої дискусії, ти знаєш, it's fair point, це дуже справедливе зауваження, тобто стратегія мала би бути спільною і в її розробці, тому що ми ж хочемо перемогти вісь зла. Не лише українська перемога важлива для наших громадян, а перемога важлива і для США, бо це питання їхнього авторитету. Перемога важлива для Європейського Союзу, в якого вже з'являється комісар з питань оборони і космосу. Тому, очевидно, стратегія перемоги на основі там бачень, плану, який привіз український президент, мала би бути допрацьована уже США, Британія, Європейський Союз, ну, тобто з країн, наприклад, G7, Японія, ну, чи Рамштайн-коаліція. Тому що не може Україна самотужки подолати уже не просто державу-агресора, а всю вість зла, яка кинула всі ресурси для того, щоб Захід тут програв. І коли ти починаєш про такі аргументи говорити, то вони здатні це слухати і вже не казати, що там щось нереалістичне. Кажу, навіть якщо президент привіз бачення, що він хоче повернути там в кордонах 91-го року, то це можна розкласти поетапно. Це ж не означає, що ми хочемо вже сьогодні це зробити. Але якщо, і коли тобі кажуть, Ганна, ви можете їздити, писати ваші такі жорсткі пости далі, але рішення по діпстрайкам не буде. Це вам теж вже сказали, да? Це сказали дуже прямо. Типу, цього рішення не буде. Після я брала участь в міністерському ланчі на Варшавському безпековому форумі, де були присутні високопосадовці чинної адміністрації, де були міністри, міністр оборони Швеції, Естонії, багато представників Євросоюзу, представники різних розвідок і так далі. І в мене був такий, я б сказала, дуже запальний виступ, де я поставила питання: а президент Байден, це президент. Маю розділити ці слова, тому що якщо як скажеш так, воно це президент peace deal чи президент Вікторі, який хоче хоча б трохи десь нагадувати спадщину Рейгана. В присутності. Він не Рейгана, це людина з іншої епохи. Ну я просто кажу, ну навіть це я сказала, навіть хоча б, я вам відповім, це дивіться, людина холодної війни. Ну це ж було так, якби щоб амбіції якось сказати, куди ми взагалі рухаємося, і яка далі. Ну тобто, що, як спадщина Байдена. Ну і вже потім з людьми у нас були вже двосторонні зустрічі. Ось і було дуже чітко сказано. Ми розуміємо ваше налаштування, що ви будете далі, і ще це відбулося якраз тоді, коли Іран здійснив чергову атаку на Ізраїль. І це дало нам вже більше морально якби право казати, почекайте. Тобто, чому ізраїльські діти є більш захищені, ніж українські? І коли ти чуєш різні пояснення, але тим не менше, було сказано, не буде. Коли ти починаєш питатися, а чому? А можете пояснити? І тут, ви знаєте, наші американські друзі, от коли вони
вже мають якесь рішення. Можливо, частина відповіді – це домовленості, які в них є з Росією. Можливо, ці домовленості стосуються ситуації на Близькому Сході, або не втручання Росії, Китаю, інших в їхні вибори, щоб не було, скажімо, якихось провокацій, навіть, можливо, і терористичних актів на американській землі і так далі. Тому вони тому що я не можу на жоден аргумент, який я почула, сприйняти як аргумент, який є переконливим. Тобто, деякі мої інші колеги навіть розповідали, що звучали навіть аргументи не такі, що там у нас дуже мало атакамсів. Вони погоди не зроблять. Це не стане геймченджером. А тут, подивіться, на полі бою це вам нічого взагалі не дасть. А Росія вже відтягла частину тих всіх озброєнь ще в більшу глибину і 300 кілометрів. А ми частину вже атакамсів обіцяли Тайваню. Ну, тобто, ти взагалі кажеш, де Тайвань, а де? Ну, тобто, якісь аргументи. Тобто, як одна людина, яка адвокатує теж наші інтереси, але хоча вона є іноземець, вона сказала американцям, знаєте, коли ви прийняли якесь рішення на основі своїх інтересів, але просто don't insult Ukrainians, ну не, як то кажуть, не мучте, не вбивайте, не дратуйте українців тим, що ви називаєте аргументи, які, ну, виглядають дикими. Тому, коли ти починаєш прав казати абсолютно чесно, друзі, ну, тобто, значить, у нас підозра, що ви про щось там домовилися, і тому не буде, тому що жодної причини, чому нам не дозволити діп-страйки, які мали бути дозволені ще значно раніше, зараз немає. Просто немає. І коли кажуть, недостатня кількість, я кажу, добре, а хіба ви не погоджуєтеся з аргументом, що навіть якщо у вас там невелика кількість, як ви кажете, але це ще треба перевірити, і їх там дуже довго робити роками, як ви нам це зараз кажете, але це теж треба перевірити. Тобто, що ви дайте нам хоч цю невелику кількість. Пошліть тоді цією невеликою кількістю сигнали британцям по штамшедам. А британців немає так багато штамшедів. Я кажу, почекайте, дайте тоді, хай французи дають скальпи. Давайте тоді, можливо, коли ви створите коаліцію, яка дозволяє вже нам удари в глибину далекобійними системами, коли це буде коаліція США, Британії, Франції, можливо, це змінить позицію Шольца. І ми знаємо, що Таурусів значно більше. Тобто, коли він буде бачити, що це вже не одні США, що це вже, ну, весь цивілізований, якби, серйозний світ, це ядерні держави, три ядерні держави дають Україні цей дозвіл. І тоді вже в Шольца не буде жодних якихось навіть ні моральних, ні політичних, ніяких, ні військових аргументів казати, що ні. І коли ти починаєш от такі далі речі називати, я кажу, тобто ви хочете від України стратегію перемоги, блокуючи ті рішення, які мають наближувати перемогу. Тобто, пані Ганно, я правильно розумію, що з вашого останнього спілкування випливає, що 12 жовтня ніяких шансів на те, що Байден, бо про це там прям гудить західна преса, що є дуже велика вірогідність, бла-бла-бла, що або 12 жовтня, або уж точно після виборів, коли він вже буде, по суті, такий президент на полшишечки, так сказати, да, він дозволить цю історію. Тобто, нема на це шансів, не варто сподіватися. Станом Україна – це реаліті ченджер. Ми вже неодноразово довели, що ми змінюємо реальність. І змінюємо ті рішення, які нам хтось каже, mission impossible. Цю місію неможливо втілити. Я це бачила, коли нам говорили, знаєте, що якщо вода стане вином, то я повірю, що Шольц дасть танки леопарди. Ну, да, вже, да. Тобто, тому з практики я можу сказати, що стукайте і вам відчинять, просіть і буде вам дано. Тому нам треба продовжити. Нам будуть казати і знижувати нашу готовність далі. Тому що, звісно, хтось би хотів, щоб ми зараз всі змінили тему, закрилися. Так, пані Ганна, от я ж, вибачте, чому вас питаю. Тому що от з'явилася низка дуже цікавих публікацій. На Рамштайні кажуть, що не буде. Після 5 листопада виборів уже не буде, можливо, тих ризиків. Тому що, спілкуючись з конгресменами, демократи кажуть, о, а як сприйняли зустріч Зеленського з Трампом в Україні? Негативно сприйняли? Я кажу, почекайте, чому негативно сприйняли? Ну, тоді вибач, Ганна, що ми таке питання ставимо. Значить, це питання просто, ми дуже заглиблені в політиці. Ну, тобто, що їм хочеться, щоб там виграла їхня партія. Ну, це ясно. Ну, тобто, я кажу, слухайте, Україні важливо виграти, це екзистенційна війна. Тому наше завдання було, щоб президент зустрівся з двома кандидатами. Ну, звісно. А не те, що, я розумію, що вам вигідно було, щоб президент там не зустрівся з якимось одним кандидатом. Але це не в наших національних інтересах. Є такий термін, як October Surprise. Сюрпризи в жовтня, які це під час президентської кампанії в США. Воно означає, що може відбутися щось таке значиме,
яке вплине на хід президентської кампанії, що, наприклад, коли зараз різниця між кандидатами не суттєва. Ну, як завжди, останні вибори. Да. Але тут відбуваються якісь події, це може бути щось геополітичне. Ситуація на Близькому Сході. Ну, от, кстати, театр. На Трампа працює аж бігом. Ситуація в Україні. Я не кажу, слухайте, ну, якщо ви кажете, що October Surprise, дайте нам, зніміть обмеження на діпстрайки, і ми зробимо свою справу, і ви візьмете це на прапор як перемога і так далі. Тому або це може бути щось на території Сполучених Штатів Америки, не знаю, терористичні якісь акти, як раніше були кібератаки на мережу продуктопроводів Colonial Pipeline в 21-му році, коли постачання нафтопродуктів з Техасу в Нью-Йорк на тиждень було повністю заблоковано. Вони навіть як то кажуть, запустили оцей надзвичайний там на тиждень стан. Ось тому, що на заправках була просто паніка, не було пального і так далі. Хто його знає, які плани можуть бути там в Росії, в Китаї. Тобто це може бути від тих кульок, які спочатку літали в США, до чогось реально серйозного для того, щоб показати слабкість, типа, якісь підривні дії, що подивіться, адміністрація не просто там хаос від Афганістану, України, Білоського Сходу, ось, але й навіть всередині. Ну, тобто, от всі дуже переживають за те, щоб ці вибори пройшли без втручань, не просто втручань, там, пропаганда, якісь там тролі, чи ще там, а таких дуже серйозних, які можуть там пошатнути взагалі хід кампанії і так далі. Тобто не сподіватися, ви думаєте? Бо мені просто цікаво, звідки тоді, чому тоді вся західна преса пише про те, що дуже велика ймовірність, та-та-та-та, 12 жовтня, будемо говорити саме про діпстрайки. Це ж не я кажу, це пишуть там економісти, пише Wall Street Journal. Нам треба продовжувати свою роботу. Я ж не кажу, то, що тобі кажуть зараз, не просіть, бо це нереально, це не означає, що ми не повинні вигризати. І те, що в нас шанси не можуть бути. Знаєте, як я зустріла Едварда... Так, а звідки це американська преса тоді взяла? Вони ж теж з кимось спілкуються. Дивіться, от я взяла Едварда Лукаса, да. З Едвардом Лукасом, ні-ні. Ми спілкувалися, і він каже, він сказав таку цікаву фразу: Americans lock themselves in mental prison, and the key give to Russians. Що американці себе замкнули в ментальну тюрму і ключі віддали росіянам. Тому оце все ескалація, страх, що якщо вони проявлять рішучість, що отримують удар. Навіть на питання запрошення, добре, якщо ми там розглядаємо варіант, що ми пропрацюємо країни-члени НАТО і дамо вам запрошення. А яку відповідь можна чекати Росії? Які ризики? Це справедливе питання, тому що ми можемо уявити, що це там викличе обурення, злість і так далі в Кремлі, які можуть бути акти помсти. І це теж треба, якби, скажімо, їм просто пояснити спокійно, на що їм чекати і так далі. Тому наше завдання – продовжувати до Рамштайну через партнерів, публічно, говорити про неприйнятність подвійних стандартів, чому Ізраїль можуть захищати, і коаліція сформована, і діє. Ну, тому що ми не маємо ніяких договорів, як має Ізраїль. Все, почекайте, ми здали третій в світі ядерний потенціал. Ну, в той час, коли Ізраїль закрили очі, коли Ізраїль створював ядерну зброю. Ну, американці вам скажуть, тому що... що нам кажуть, що в Ізраїля є Масад, який дуже важливий. Ізраїля на Близькому Сході, вони стратегічно важливі партнери. В Ізраїлі є потужна мережа впливових євреїв всіх в США, які впливають на хід президентських виборів. І кажуть, якщо в українців буде така ж впливова мережа, правильно, і ви будете кажуть настільки спроможні, що, як то кажуть, від ваших там підтримки, не підтримки будуть вирішувати, хто там стане, ну, якби мати в цьому. Я кажу, слухайте, я завжди вірила і вірю, що американський народ визначає, хто буде. Ну, але хто ж йому допомагає визначитись, правильно, чуть-чуть так? Ну, дивіться, це такі пояснення, які звучать закулісно, коли так, ти пані, кажеш... Пані, ну це реальність, ну давайте скажемо. Ну, так, ми ж з вами і реальність обговоримо. Я ж не прийшла вам тут... Діячів демократичної партії Джош Шапіро. Кстати, сказать, губернатор Пенсильванії, який Зеленським стояв на тому заводі, де там, як він там називається. Ну, це от прям дуже впливова людина, наприклад. А він величезний прихильник Ізраїлю, ну, само собою, бо він етнічний єврей і все остальне. Тому таке. Ні, ну так тому я ж кажу, коли мені прямо сказали, Ганна, коли Україна, і це питання до наших, і до наших різних, нас групи дружби України, Ізраїль, нас, кажу, коли Україна матиме такі мережі за впливовістю, як має Ізраїль в США, що ви будете впливати на багато процесів, які визначаю там, і хто там, як далі буде керувати, і все решта.
Ну, не хочу забагато сказати. Ні, так, ви вже все сказали, тут це очевидно. Україна абсолютно провела, це один, до речі, це один з моїх головних, от мені цікаво, чим а чим наші деякі олігархи, які там... Пінчук? Інші там, які мають, хваляться завжди, як вони розвивають з Ізраїлем відносини і так далі. Чому вони не візьмуть кращі практики відстоювання національних інтересів держави Україна для того, щоб ми навіть рішення подіб страйка... Ну, тобто, Тайвань. Ну, бачите, Пінчук же найняв, ну, не найняв, там, запропонував там цьому Тімоті Снайдери, Неплбаум, хто там ще, Клохі, от вони. Ми вчора про Світровича якраз про це говорили, про цей проект написання великої глобальної історії, яку напишуть України, яку напишуть західні історики. Що-то він доробить, звісно, тільки, як завжди, в своїх інтересах і так, як йому це потрібно. Ні, але навіть в цьому історичному питанні, проєкті, там є питання дуже там велике. Є питання, так само, як і коли говорили про Бабин Яр, да. І так далі. Тому наше завдання, щоб написання новітньої історії відбувалося з точки зору суб'єктності українського народу, нашої приклад. Нації і так далі. Я з вами погоджуюсь. Мене просто розумієте, от мені дуже цікаво, чому тоді, я, вибачте, чому я от про це кажу, тому що, ну, дивіться, зазвичай, коли американська преса щось починає обмусолювати, вона не просто так це обмусолює. Вона ж теж з кимось спілкується, хтось їй щось говорить. Тобто виходить, що там всі ті економісти, Wall Street Journal, Washington Post, вони всі, значить, просто товчуть воду в ступі, нічого не знають, нічого нам не дадуть, і це все бред. Ні, ну чому? Вони теж спілкуються, але я вам кажу, рішення поки що не прийнято. Ні, так то, що рішення нема, це я впевнений. От і все. 100%. Тому якби, я ж кажу, навіть якби скільки тобі не казали, не марнуйте зусилля, ні, ну, рішення не буде. Сразу... Це означає, що ми повинні потроїти зусилля і добитися цього. Ну, так, да, просто тут мені цікаво, дійсно, що от, не знаю, просто це ж виходить 12 числа, бо це буде остання велика поява Байдена як президента на міжнародній арені. Далі в нього вже ніяких великих там майданчиків не буде. Ну, обговорювалися взагалі, що, можливо, Байден на завершення свого президентства приїхав в Україну. Хороша тема. Ну, тобто це не обов'язково до виборів, це може бути після виборів, але тут знову питання. Тому, якщо не буде до виборів рішення, бо вони можуть боятимуться якоїсь помсти Росії, можливо, після виборів це, щоб рішення стало реальністю і з візитом в Україну. Але, очевидно, ми розраховували на значно прогресивніші кроки ось в наближенні покарання агресора і... Питання таке, от з вашої точки зору, чи є провина нас, українців, в тому, що, м'яко кажучи, далеко не все і не одразу ми отримали? Тобто, чи це тільки просто погані американці, які нам нічого не хочуть давати, такої все? Чи є велика провина нас, які не комунікували, не спілкувалися з ким треба, в першу чергу, які намагалися все звести до персони Зеленського, які, м'яко кажучи, дуже часто просто брехали? Тупо брехали просто в обличчя і робили все не те, що пообіцяли. І таких моментів я ж теж дуже багато, повірте, знаю. Мені просто цікаво, от міра відповідальності. Хто тут винен більше, як вам здається? Просто ви розумієте, що історію про поганий Захід зовсім скоро включить Володимир Олександрович. І буде розказувати про те, що ми би побіділи, ну от проклятий Байден нам нічого не дав, поэтому йдемо тільки ми сядемо, договоримося з Росією. Я цю риторику не дуже люблю, тому що, розумієте, з одного боку, да, американці плохі, але вони нічого не винні. От чому проблема. На відміну від Ізраїля, розумієте? Нічого вони нам не винні. Як нічого нам не так? Винні? Почекайте. А що написано в Будапештському меморандумі? Сісті поговоріть, вони сіли поговорили. Ні, у разі, якщо Росія що порушить буде? Зібрання консультацій, зібрали. Надання економічної підтримки да, і так а далі. А що, мені надають? Надають. Все, ну, пожалуйста. Почекайте. Є велика різниця між тим, що нам дають ресурси, які потрібні для виживання, і між тим, щоб ми могли перемогти. Пані Ганно, я з вами погоджусь на 100%. Але, повертаючись до вашого зауваження, звісно, можна дуже багато говорити, тому що це вже 11-й рік агресії. То все ж таки, у кого міра відповідальності більше? Що так, як воно є в плані нашої підтримки Заходу? Більше Заходу чи нашої? Прошу. Ну, насправді, наша підтримка залежить від нашої здатності її вигризати. Ну, да. І тут ми повинні розуміти неймовірну відповідальність. І коли наші партнери дуже часто використовують як виправдання звинувачення в корупції, вони фактично інструменталізували боротьбу з корупцією для того, щоб понижувати наші амбіції. Я пам'ятаю, в саміті в Вільнюсі мої дебати з батьма там із Пентагону і з іншими. Ну, ви ж не досягли ще критеріїв стандартів НАТО, щоб ви могли це запрошення отримати. І я розумію, що десь там закулісно велися теж якісь розмови із агресором, тому що є ці канали комунікації. Але з іншої сторони, коли тобі наводили списки там корупційних скандалів, які були, от навіть зараз, давайте, перед візитом нового очільника НАТО, генсека вже Рюте, тобто в багатьох посольствах йшла інформація про спроби Міністерства оборони знести агенцію оборонних закупівель. Да, з безруковою, так. Да. І
Про це всі знали публічно, звісно, багато хто там стримував себе, щоб не нашкодити ні під час візиту президента, ні вже під час там цього. Але ну тобто про скандал і про можливість, і про те міністр сам він пішов в одному виданню і сказав про те, що він хоче об'єднати агенції. Ну тобто, коли достатньо ефективно Марину Безрукову намагаються нібито підвищити, а насправді прибрати, тому що вона встановлює прямі контракти з виробниками. І не дає заробляти і красти бабки, які більше 2 років крадуться постійно на оборонних замовленнях від людей, які напряму пов'язані з Офісом Президента. І це не мої слова, це розслідування Юрія Ніколова і так далі, тому подібне. А потім прилазять і розказують, що мене, вибачте, в цій історії, сорі, що вас приб'ю, просто що мене взбісило найбільше. Це коли представники влади ходили і брехали на всіх каналах, що нібито це вимога НАТО. Об'єднати 2 агенції. Тож дійшло до того, що НАТО змушене, реальне представництво НАТО в Україні, випускати великий пост, де пишуть, що ви брешете. Мені ви такого ніколи не казали, навпаки. І потім ми кажемо, о, де ж наш діпстрайк? Ізвиніть, вирвалася, сорі. Ні, ну, власне, це дуже серйозна тема, тому що якщо серйозніше. Хтось заграється в міністерствах і виходить з такими необережними заявами, коли на саміті НАТО був окремий документ, в якому чітко було прописано призначити наглядові ради для 2 тилових і оборонних агенцій закупівель. На цьому етапі, поки війна, я не розумію тоді, чому міністр дає одні, його заступник пушить цю тему, навіщо вони збирають послів G7 і ЄС. Там міністр при послах розказує, що він буде звільняти цих заступників своїх при них і так далі. І вони потім це обговорюють, що це абсолютно якась візантійська культура. Тобто, очевидно, що це впливає. Тобто, у нас є кілька стратегічних напрямків. Міністерство оборони. І ми бачимо за всі ці 11 років агресії десятки зашкварів. Ось, попри важливі кроки наведення там реформи цієї прозорості, цієї корпоратизації і так далі. Але тим не менше, потім ми бачимо спроби це все централізувати, якщо людина нелояльна до схем, її прибрати. І це все партнери так само бачать. І потім вони дуже вміло використовують це і кажуть, що ви самі ми. Далі давайте візьмемо, крім Міністерство оборони, Міністерство енергетики. Ой, це взагалі окрема тема. Тобто там взагалі просто... Я зараз вибухну як просто як вулкан. Це просто тема, від якої мене тупо от просто злітає башня. Так, ні. Скажіть прізвище Галущенка, я почну менціонувати, просто я не знаю, як старлетка, яка... Я взагалі не розумію, чому ця людина досі не звільнена. І не під якимось розслідуваннями за всі схеми, за провали з підготовкою до зими і так далі. Чия ця людина, давайте скажемо, пані Ганна. От я просто ще раз в кожному ефірі буду нагадувати. Це не Ганна Гопко, навіть скаже, не я. Можна на мене в суд подати, ну хрін би з вами. Це каже навіть колишній керівник ГУРМО Кондратюк прямо каже, що Галущенко, Котін, вся ця банда – це прямі люди Деркача. Навіть зараз, під час війни, людина, яка під санкціями в Америці, в Україні, яка є сенатором Совєту Федерації. І ці люди очолюють Міністерство енергетики. Так я тому під прямим покровом Андрія Єрмака. Тому я хочу сказати, що відповідаючи на ваше питання, на жаль, у владі досі залишаються дуже сумнівні фігури, які роблять все, щоб Україна не виграла війну. Тому що вони бояться перемоги, бо перемога означатиме незворотність покарання для них. Вони, можливо, відпрацьовують якийсь сценарій зсередини підривних дій, тому що по Міністерству енергетики, скажімо, було стільки попереджень, і наша розвідка готувала, що які треба було захисні різні споруди готувати. Тобто, купа комунікацій були настільки запізнілими, навіть якщо проаналізувати 26 серпня, цей наймасованіший ракетний обстріл наших енергетичних об'єктів, включно з атомними станціями, де вперше в нас вже були, ми були там на межі там деяких катастрофічних наслідків. Після цього, але ще через там 3 тижні, ми побачили якісь заяви. Ну, тобто це абсолютно таке відчуття, що хтось хоче зірвати підготовку до зими для того, щоб потім Росія могла використати, скажімо, наше ослаблення через те, що ми розуміємо, яка стратегічна енергетика називається. Але коли я далі бачу,
як під приводом того, що давайте ми купимо в Азербайджану газ, хоча там немає вільних потужностей, а насправді це продовження для Газпрому, замість того, щоб добити Газпром, збанкрутувати, не дозволити державі-агресору повертатися на ринки. А хто це робить? Європейського Союзу. От хто це робить, скажіть, будь ласка, чи у вас інформація? Хто, наприклад, підписав ще угоду з про поставки підсанкційної російської нафти, уже підписав, підкреслюю, через територію України для угорців. Хто це зробив? От хто від імені України підписав це? До речі, вони ж ніхто не публікує, хто це підписав. Хто людина, яка там сиділа на перемовинах? Ходять вперті чутки, що це людина на прізвище Тимур Міндіч. Я нагадаю, хто це такий. Це бізнес-партнер Коломойського і Зеленського, який свого часу був бізнес-прокладочкою між ними, а тепер подейкують став главним по енергетиці. Ну, не знаю, може, звісно, брешуть злі язики. Так треба провести розслідування в Словаччині, в нього зареєстровані. Словаки зараз їздять по Росії, по всім, по Азербайджану, розказують. Фіцо, що ви чули вчорашню заяву Фіцо? Фіцо вчора заявив, що як тільки закінчаться бойові дії, ми тут же продовжимо економічні стосунки з Росією. Я сам туди поїду і запропоную. Це вчорашня заява, друзі. Так, можете перевірити. Так, ми продовженням газового контракту про транзит російського газу і нафти, ми фактично підживлюємо антиукраїнських, антиєвропейських політиків, тому що це стратегічна не просто корупція, а це перенесення російських впливів. Я не розумію, чому Україна дозволяє зараз, по-перше, Росії заробляти мільярди на транзиті російського газу, і потім за ці мільярди будуть купляти високоточне обладнання і робити кінжали, робити різні дрони і продовжувати вбивати українців. Я не розумію, чому ми маємо державі-агресору, коли Словаччина може диверсифікацію закрити всі свої потреби. І для Словаччини не треба 20 мільярдів кубометрів газу на рік. В них потреба лише на 4 мільярди, які легко знайти. І тому, коли ви назвали це прізвище Міндіч, якщо подивитися в Словаччині, він його вже навіть зареєстрована більше півроку тому фірма, я думаю, що це готувалося під саме цю оборудку і так далі. Коли Європейський Союз каже, що він категорично проти і він взагалі не бере участь в цьому, навіть коли нам кажуть, що там якісь ще, тому що цей газ 4 мільярди візьме Словаччина, далі піде на Австрію, на Німеччину, бо є тиск на Шольца від там різних виробників для їхніх індустрій і так далі. А що Україна взамін отримала? Ми що, звільнили Запорізьку атомну станцію? Я не знаю, ми обміняли всіх на всіх, ну не всіх, забрали всіх наших хлопців і так далі. Тобто, я розумію, що хтось, можливо, заробить якісь відкати на цьому. Але це точно не про національні інтереси. Мене просто цікаво, ми ж розуміємо прекрасно, що такі речі такого масштабу. До речі, з приводу того, хто розкаже, що це все, як уже, знаєте, бігають зараз всякі мерзотні гніди, наняті Офісом Президента, які розказують, що те, про що ми з вами зараз говоримо, це російське ІПСО. Якщо ви раптом не в курсі. Там Макагон, який колишній керівник газотранспортних систем, яку викинули, там Кобалєв, це все це російське ІПСО. Ну, як обично Галущенко робить, коли йому треба свою жопу прикрити. Так я до чого веду? Так Галущенко в липні розказував, що ми до зими готові, і що ніякого надзвичайного енергетичного стану не потрібно вводити. Конечно. Бо ми все захистили, все 100%. Збудували, а потім 26-го, тому що вони, можливо, домовлялися з Росією про якийсь там списочок, що вони не будуть атакувати наші, а ми не будемо бити по їхнім і так далі. Да. Тут абсолютно, я взагалі не розумію, яким треба бути наївним, не хочу говорити в голос слово, щоб думати, що Росія буде дотримуватися і наївним. Не буде бити. У мене просто розумієте, що питання? Оці ті речі, про які ми говоримо, до речі, про газову схему говорить уже відкрито Ільхам Алієв, президент Азербайджану. Він теж російський ПСО. Який вже двічі Рейтерс про це пише. Ну так, хто захоче сказати, що ми з пані Ганною російське ІПСО розповсюджуємо. Ви відкрийте, будь ласка, поважні ЗМІ, де Ільхам Алієв приїжджає, каже, да, ми ведемо перемовини, Україна вже погодилась. Мені цікаво, а от коли от я просто хочу для себе от вкласти це в голові. От приїжджає Володимир Олександрович, такий у нас борець просто, капець. Так от він хоче побідіть в війні. Ну капець просто, дайте мені товсту ракету, я всіх діпстрайк, всіх винісім. А паралельно. Ну, вибачте, я не вірю, що в нашій країні зараз може хтось вести такого рівня перемовини, і щоб він про це не знав. І оця людина приїжджає, наприклад, до зустрічі до Байдена, до Камали Харрі, де чорт забирай, до кого завгодно. І починає, от мені просто цікаво, на що вони розраховують? Тобто ти сідаєш з західним лідером, кажеш, ну, чувак, дай нам діпстрайк, ми хочемо побідіти. А прямо перед цим йому принесли роздруківки, де написали, про що говорив Тимур Міндіч, чи ще там хтось, ми ж не знаємо точно прізвище. І от як має реагувати Байден з іншого боку? От коли ми звинувачуємо плохих американців, Богдане, от як він має реагувати? Богдане, як в таких реаліях з такою владою виграти війну? Ніяк.
Я відповідаю, ніяк. Я кажу це відверто, чітко і ясно. Добре. Ніяк. Що ви пропонуєте робити? Не знаю. От це найбільша проблема. Я ще скажу, мені старше російське ПСО. Які воюють на фронті, особливо які на Курщині знаходяться, ми знаємо, що ситуація важка. Важка. Від того, що ми з вами тут зараз в емоціях будемо, їм легше не стане. А що робити, пані Ганно? Треба закривати очі на те, що ці люди однією рукою, а іншою рукою? Ну как? Закривати не потрібно. Нічого цей треба. Ми ж хочемо демократію всередині країни, як то кажуть, не загубити по дорозі, щоб скажімо, борючись проти російського імперіалізму, авторитаризму, не побудувати, не побачити його тут. Ну, тобто, зрозуміло. Тому виникає питання, які є механізми впливу. Ви розумніше за мене. Поясніть, як. От що робити? З ким сідати, говорити про ті виклики, які є. Тому що це вже виклики для... Мені постійно це питання задають, що ти кажеш. Я дурачок, я не знаю. Тому що давайте коли ти часто говориш з американцями про перемогу в кордонах 91-го року... Що вони кажуть? То вони кажуть, що це надто амбіційно, що на це немає зараз ресурсів, що ми купу в нас корупції і так далі. І насправді для багатьох у них ми вже перемогли. Тобто вони вважають, що Україну, яку зберегли державність, ось тобто це вже велике дозвіття. Хорошо, вони готові нам дати якісь, понятно, я розумію, що в НАТО нас ніхто не візьме, я не вірю, що Байден там нас запросить в НАТО, хоча про це теж економіст писав, менше з тим. Ну от бо розмови про це ведуться. Окей, а от в цих неформальних бесідах, вони ж не дебіли. Вони прекрасно розуміють, що окей, ну давайте так, ми можемо зупинитися на якійсь лінії розрахунку, що коли ж Путін здохне, щось зміниться, бла-бла-бла. Окей, предположимо, ми зупиняємося. Але ж вони ж не ідіоти, вони прекрасно розуміють, що через 3-4 роки Росія піде далі. Вони розуміють, що для того, щоб ми захотіли, уж вибачте, так скажемо, відверто, цинічно зупинитися, вони щось мають нам гарантувати, хоч якось, хоч щось. Чи цього просто немає розуміння? Вони сидять і кажуть, ні, Путін will not, he will end this war. Ну, просто цікаво, як вони говорять, ну просто чесно. Ну, дивіться, ну ми повинні зрозуміти, що насправді, щоб сказати, що deep states в багатьох там столицях ключових там світу нарешті зрозуміли, що конфронтація між РФ і Китаєм і так далі неминуча, це вже є рішення. Он ЄС ввело, ви бачили, це дуже важливе рішення, 45% пошлину на китайські електромобілі. Це супермогутній удар по Китаю. Так, тобто вони розуміють, що конфронтація неминуча, частина діпстраків. І тут ключове питання. Ви бачите, що в ЄС вони теж розуміють, що вони не завжди можуть покладатися на США. Так. Що США трохи підірвали свою довіру, тому вони думають, як нарощувати обороноздатність. Навіть посада комісара з оборони і космосу. Вони розуміють, що вони свою конкурентність програвали всі ці роки, і зараз їм треба буде нас доганяти, щоб в ЄС були ключові там виробництва і так далі. І тут є для нас і хороша, і погана новина. Хороша новина в тому, що вони розуміють, що є частина таких, що Україна має виграти, і треба, і ця коаліція рішучих, все для України зараз складів, щоб воно не вийшло за межі України. А другі, які кажуть це, в Україні вже немає шансів виграти. Давайте зупинятися. Тому давайте те, що в нас вже є, працювати на свої склади, що якщо в війні на виснаження Україна там ще якийсь час протримаємося, ми купимо цей час, ми buy time, ми виграємо цей час для того, щоб серйозніше підготуватися. І тут ми повинні в боротьбі наративів їм пояснити, що, друзі, для вас вигідніше і набагато і дешевше, і з точки зору стратегічної, допомогти Україні зараз, не дивитися, як жертвуючи Україною, ви виграєте час, ще там рік-два, як вони там кажуть, в 27-му році буде конфронтація і так далі. Тобто з Україною, в майбутньому протистоянню з вісю зла, з Росією і так далі, шансу в Європейського Союзу, в Європи, в Заходу виграти більше, ніж коли вони думають, що вони зараз ще трохи собі докуплять часу і будуть працювати там на склади, на тренування і так далі. І навіть, я вам скажу, в Польщі настрої. В Польщі є частина того там діпстейту, які кажуть, є Україна, яка там бореться, давайте їм допоможемо, щоб навіть там ще в 25-му вони могли якось продовжувати боротися, ми розуміємо, що війна не закінчиться, але нам зараз дуже важливо, ми от як Польща, яка почне головування в 25-му році в ЄС, але далі в НАТО, нам важливо стати, от вони готуються до тим, щоб стати тим щитом на східному фланзі НАТО, на випадок сценарію, якщо Україна не зможе далі бути щитом. Угу. І тут для нас величезна небезпека, тому що ми хочемо формувати ту коаліцію рішучих, яка набагато
глибокіше розуміє, що це війна, а не та, яка думає, як зараз ще за рахунок українців, які ще там протримаються, вони собі назбирають, поназамовляють озброєння. Тут я розумію. Мені цікаво, чи вони нам готові дати хоч якісь гарантії. Я не знаю, в якій формі. Немає таких розмов, як зараз. Тому що серед гарантій, що є? Членство України в НАТО. Ну, цього не буде. Хтось обговорює, що давайте ми проговоримо, що Україна, наприклад, по лінії зіткнення заморожується ситуація і беруться поступово НАТО на визнання. От такі розмови вже є. Такі розмови є в різних середовищах. О, вже плюс. Але вже ми прекрасно плюс. Розуміємо, що у Путіна, коли він чує Україна і НАТО, навіть НАТО, не вся територія України, а от вільна територія. Тобто навіть це, я думаю, що це для Путіна, це величезна поразка. І тому зараз треба, щоб Захід продемонстрував готовність бити Кремль санкціями, бити Кремль діпстрайками, які треба дозволити. Я просто поясню, для чого. Чим більше Путін буде розуміти, що продовження війни в Україні буде коштувати і підвищувати ризики втрати влади і капець режиму, тим більше він буде розуміти, що йому краще вже зупинятися, ніж він втратить все. І нам треба переконати Заходу, що Захід оцими своїми млявими кроками, він не добиває кремлівське оце розуміння, що пацани, хватить. Так, ви вже довоювалися. Тоді, пані Ганна, що то? От супер, я погоджуюсь з кожною вашою літерою. Тоді для чого Байден збирає там на Рамштайні знову цих там Шольца, Макрона? Типа, ми зараз вам дамо потужну відповідь на план перемоги. І що це буде? Тоді. Дивіться, зараз це, як кажуть, це все ще готується. Воно ще все в різні формати. Я вважаю, що зараз президенту України треба було би ще раз об'їздити, поїхати в Британію, представити цей план перемоги, поїхати до Шольца, представити, проговорити, поїхати до скандинавських країн, там, де в нас... з ними всіма на генасамблеї, смислу почекайте. Він їм не показував всім решта, тобто датчанам, скандинавам. Не показував. Я не чула, що він норвежцям показував план перемоги і так далі. Тобто зараз треба було би перед Рамштайном так само проговорити з цими ключовими державами, з нашою такою там коаліцією рішучих, включно з Нідерландами. Ось. І їхати туди, не тільки проговоривши там в деталях з Пентагоном, з Білим домом, Держдепом, Конгресом, а для того, щоб всі, як то кажуть, були on the same page, на одному баченні, тому що якщо хтось буде казати, ну це ж план, це ж не стратегія. Щоб всі були готові їхати на Рамштайн і мали на собі відчуття обов'язку вироблення спільної стратегії і розуміння того, що це не війна проти України, що це війна в Європі проти цивілізованого світу, і Україна самотужки не може, і це абсолютно неадекватно від України вимагати стратегію перемоги. Вибачте, над уже навіть не 4 вершники апокаліпсису, туди треба додати ще Білорусь і ще ті країни, які як гойдалки, сьогодні вони тут, завтра вони вже в Бріксі йдуть, або там, я не знаю, навіть з цими святими, блаженнішими і так далі, які кажуть, що дві сторони не бачать... А, ці католики. Ну, як то кажуть, які і хочуть, і не можна служити Богу і Мамоні одночасно, а їм здається, що вони можуть. Він, в першу чергу, аргентинець, а не римський папа, давайте скажемо відверто. Ну, ми про Біблію говоримо зараз, а не я про... я кажу про людину. Він, а в Біблії не можна служити Богу і Мамоні одночасно. Тобто ти або... І як не можна бути наполовину вагітним. Оце в дипломатії у нас всі дуже, я просто часто бачу, коли їм кажу, друзі, ну, не можна наполовину бути вагітним, як мама доньки, я вам це абсолютно чесно кажу. Тому ви або приймаєте рішення, або не розказуйте нам казки, чому ви щось не можете зробити. Ну, з іншого боку, от дивіться, можу вам опонувати яким чином. Ну, в мене не до вас є набагато більший досвід співпраці от з західними організаціями будь-якими. І коли ти от будь-які фінансові стосунки маєш з західними організаціями, неважливо, це бізнес там, якийсь там, не знаю, громадський сектор, неважливо. От я просто знаю, коли ти заповнюєш фінансові документи, як ти прописуєш кожен пункт, кожну літеру, ти поясниш чому, а чому ці гроші туди? Ні, я серйозно, це дуже важливо. Я навіть знаю, чому ви зараз про це говорите. Да, ні, так, ну це ж не єдиний досвід. Ні, але я кажу. І ви розумієте, я розумію інше. От, наприклад, уж вибачте, давайте зовсім цинічно говорити. Хто такий, наприклад, Трамп? Трамп – це девелопер. От класичний американський девелопер, який дивиться дуже просто. Так, ми беремо бізнес-схемку, давайте на маленький, не працює, не працює, не працює, нахер, кладаємо гроші в інше. Він дивиться на нас, не працює.
Так що я маю з тих грошей? Ні, почекайте, ну чому дивиться на нас? Не працює, ні, тому що не працює в тому сенсі, вибачте, при такій владі, як ми сказали, це не працює. Ні, ні, ну почекайте, ну він же ж раніше нам, і ми купляли, і, як воно називається, господи, не руда, а вугілля. Локомотиви купували. Локомотиви. Зараз, ну слухайте, якщо Сполучені Штати Америки допоможуть нам звільнити Крим, то чому ми не можемо зробити для американських компаній на основі конкурсу видобуток російського газу на шельфі? А це хтось запропонував? Ми знаємо, що там є величезні запаси. Супер, пані чому ми не можемо на тих зруйнованих НПЗ, які Росія зробила, дати для американців ми це і так їм далі? Запропонували? Чому ми не говоримо про транспортування газу і сховища? Це величезна перспективна ми сфера. Ми це пропонуємо. Я думаю, що пропонуємо. Правда? А гарантії ми теж пропонуємо. І всі бачать, як у нас з будь-якою західною компанією йде співпраця. Сразу 40% відкат. А завтра приїжджають БЕП, ШМЕП, ДБР, ХРНР і так далі. Ну, всі ж це бачать. Я б, наприклад, там на місці президента просто зібрала би негласно. Кого, Татарова? Ні, забрала би це і сказала так, друзі. Забули про схеми, відкати. Країна має виграти. Тому як почую, от сам когось, не знаю, там повішую, приб'ю і просто-напросто тільки ще раз почую. Хоча б якийсь там скандал, я особисто руками буду з вами розбиратися, я не знаю. А хто це йому заважав зробити 24 лютого 22-го року? Ні, пані Ганна, це ж не до вас питання. Я просто розумію, я риторично, я розумію, як вам складно працювати з розумінням цього всього, дивіться, говорити американцям все, що ви говорите. Ну, знаючи це все ще більше, ніж я знаю. Дивіться, для мене найважливіше це перемога нашої держави. От корупція є в інших країнах, в різних масштабах, скандалів було дуже багато. Тому, коли хтось намагається інструменталізувати корупцію проти наших геополітичних планів, попри те, що вона в нас є, і на жаль, я не можу сказати, що ми маємо найкращих, найдостойніших представників в уряді, в парламенті і так далі. Але я намагаюся зрозуміти, це історичний шанс. Факт. Або ми доб'ємо агресора. Або нам в Україні вже точно тому, війна, друзі, 100%. Тому я треба розуміти, який пріоритет. Пріоритет підігрувати тим, які не хочуть нашої перемоги, чи вигризати неможливо, як хтось каже, тому що вже дуже багато людей загинуло. І ти просто сидиш і думаєш, а що ти будеш потім казати, що ти обговорював про там Умєрова, які там хотіли зняти. Тобто ти, та, ти посилаєш сигнали, ти намагаєшся через різних людей донести, сказати, друзі, зупиніться. Тому що давайте зіграємо. Ви ж знаєте, я завжди пропагую формування національної збірної. 100%. Я завжди говорю те, що має бути сіти діалог. Через те, що українці не говорять між собою, інколи мені здається, що вони мали би викричатися один на одного, понятійно сісти і сказати, що, друзі, зараз мораторій. Ніхто не краде, мораторій, ніхто не... Тобто, мала би бути така розмова за зачиненими дверима. Між тими, хто має владу, між тими, хто має моральний авторитет всередині країни, на Заході, цей діалог перезрів. І нашою слабкістю, коли ми всередині воюємо один з одним, проти нас воюють не тільки вороги, але нам підніжки вставляють ті, які не можуть зараз допустити того, щоб Росія програла. Тому що вони не готові до програшу Росії. Тому що в них зараз інші сценарії, інші виклики. Ну дивіться, я сижу в Білому домі, я дивлюсь на світ глобально. Коли мені одна людина дуже цинічно пояснила, каже, Ганна, а скажи мені, будь ласка, скільки відсотків зовнішнього боргу США володіє Україна? Ну, от аргумент. Ти хочеш мені сказати, що ми маємо все кинути і там допомагати зараз вам? Ну, просто скажи мені, який strategic value of Ukraine для United States? Да. Каже, я тобі можу пояснити, який strategic value має Південна Корея, Японія і так далі. І тому, коли мені тут починають витикати, там, от ваш той корупціонер, а той, а тут ми читаємо про Галущенка, а тут ми читаємо про Котіна, а тут ми читаємо про Деркача, а тут ми читаємо про всю цю п'яту колону, а чого ви їх... Я тоді кажу, слухайте, так поможіть нам вичистити це все. Ви що, не розумієте, що всю цю гідру московську, а ще й в нас зараз вже і китайська є, і ці лобісти, кажу, ну просто активісти чи експерти не можуть, тому що ми з однієї сторони на міжнародній арені вигризаємо допомогу, зброю, санкції. От зараз ми презентували нову ідею. Ну, вона, можливо, не сильно нову, але ідею WOTEX, оподаткування воєнне на LNG, який йде з Росії на ринок Європейського Союзу. І ця ідея дуже сподобалася багатьом європарламентарям, які кажуть, о, це щось свіже, ми готові це розглядати. Тобто, ти не можеш генерувати нові ідеї, зробити так, щоб ці ідеї були втілені через реєстрацію законопроєктів, резолюцій і так далі. От ми зараз вимагаємо, щоб російську агресію було визнано геноцидом. Чому? Тому що під це в нас стоїть моральна вже
більше тиску, чому під час геноциду НАТО, ООН не відправляють сюди військові місії з гуманітарною метою зупинити геноцид? Угу. Чому не збивають ракети хоча б над Західною Україною? Бо це зовсім інше поле бою, як вчора заявило НАТО, відповідаючи на ваше питання. От прям це так і заявило. Бо Ізраїль і Україна – це різні поля бою, а ми не хочемо, щоб нас тягнули у війну з Росією. Так вони вже втягнуті в війну. Ну, це ми розуміємо. А вони так, живуть по принципу пояснювати. Don't look up, понімаєте? Вони живуть по принципу того фільму. Ну, побачимо, чим це закінчиться. В будь-якому разі вам величезна подяка за вашу діяльність. Повірте, ми і сотої долі не розказали, чим займається пані Ганна. Вона дуже, повірте, обережна в своїх словах, бо... Ну, бо мені зустрічатися з людьми, от, а вони власне. Потім кажуть, слухай, або вони мені будуть відверто говорити, що є, і розуміючи, що воно не стане. А я можу або ходити все розказати, але тоді в мене не буде жодних зустрічей. Подяка я буду казати інсайт. Хтось мені сказав. Пані Ганна, вам величезна подяка. Дякую за те, що ви робите. Я впевнений, що колись після війни ви дуже багато цікавих речей дізнаєтеся. Ганна Гопко, очільниця, повторіть, будь ласка, назву. Мережа захисту національних інтересів. Щоб я не помилився. Дякую вам дуже. Побачимось, почуємось.